В Україні закінчився акційний трьохмісячний марафон з розмитнення автомобілів на іноземній реєстрації. Чи залишилися у плюсі ті, хто скористався знижкою на податок, та на яких умовах тепер розмитнюють автівки з-за кордону, розкаже Марина Пільтяй. Протягом останніх трьох місяців в Україні автівку з-за кордону можна було розмитнити за зниженою на 50% ставкою акцизного податку. Не упустив такої можливості і сумчанин Євген. Пригнав автомобіль з Європи і розмитнив зі знижкою. Яка цель була пригнати його в Україну? Не по транзит довгострочний, вічний, як називаємо, не кататися з нею там в год по довіреності, а іменно під розтаможку, щоб вона попала під цей от закон, льготна розтаможка, акциз 50%. Автомобіль Євгена у Литві коштував $2300, а під час розмитнення в Україні довелося викласти суму більшу, ніж ціна самої автівки. Але незважаючи на це, герой нашого сюжету задоволений, бо за таку вартість аналогів його автомобілю в Україні не знайти. В общем, вона мені вийшла $6000 і 4300 гривень. У нас така машина з таким двигателем, двохлітровий турбодизель з комплектацією, кожею, все діла, десь порядка $10000. Євген впевнений, якби пільговий режим продовжили, якість життя українських автомобілістів кардинально змінилася б. Якщо б продлили ще хоча б на год, я думаю, ми б витіснили б наш, не знаю, не наш, а русський автопром, ці всі вази, ці всі ланусы, запорожці старі, і на нормальних б машинах люди б їздили без проблем. На Сумщині зареєстровано 2861 автомобіль за кордону. Підсумувало 90-денний марафон із розмитнення і керівництво ДФС України. Якщо хтось бачив і стикався з тим, яким чином працювали сьогодні митниці, як була організована робота на митницях. Да, були черги, да, були різні нюанси, але ми старалися працювати максимально швидко. І я хочу подякувати тим митникам, які працювали чесно і добросовісно. Але яким би задоволеним від покупки автівки не був герой нашого сюжету, його обурюють надвисокі ціни на автомобілі в Україні. У нас зарплати маленькі, а ціни на машини великі, в рази перевищають ті ціни, які там за границею. А у них ціни на машини в 2-3 рази дешевле, ніж у нас, а заробіток в 5 разів більше, ніж у нас. До слова, з 23 лютого водії тих автівок, які пригнали за кордону, платять за розмитнення авто повну вартість за ставкою акцизного податку. А після 23 травня на тих, хто не перереєструє авто на українські номери, очікують штрафи. Марина Пільтяй, Олександр Олексієнко, новини СТС.